Чорнобиль. Як сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства? Місто Чорнобиль розташоване на півночі України, за 16 кілометрів від кордону з Білоруссю і за 110 кілометрів від Києва. 30 років тому це був Радянський Союз. Чорнобильська атомна станція імені Леніна була однією з найбільших в Радянському Союзі. Її проєктна потужність – 6000 МВт. 24 енергоблоків побудували в 1970-х роках. Кожен енергоблок складається з ядерного реактора і 2 парових турбін. Будівництво 2 інших завершилося в 1983 році. Саме на 4-му і стався вибух. Що насправді сталося? За даними радянського слідства, основна причина – помилка персоналу. За висновками комісії подальших років – недосконала конструкція реактора. У квітні 1986-го 4-й енергоблок готували до ремонту, а перед цим персонал повинен був випробувати новий режим. Під час випробувань потужність реактора впала. Відключення загрожувало зривам випробувань, тому було вирішено знову підняти потужність установки. Після натискання кнопки зупинки реактора наприкінці випробувань у ньому навпаки пришвидшилась ланцюгова реакція. Стався вибух, який зніс 1000-тонну плиту над активною зоною, де було ядерне паливо. О 1-й годині 24 хвилини відбулися 2 теплові вибухи, які призвели до руйнування 4-го блоку. Одразу після катастрофи загинула 31 людина. 115 тисяч осіб були евакуйовані з 30-кілометрової зони. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад 500 тисяч осіб. У результаті аварії стався викид 380 мільйонів кюрі радіоактивних речовин, в тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, цезію і стронцію. 200 тисяч квадратних кілометрів – приблизна територія забруднення радіонуклідами. Близько 70% припадає на Білорусь. Масштаб катастрофи у сотні разів перевищує вибух ядерної бомби в Хіросімі. Через півроку над 4-м блоком був побудований бетонний саркофаг, який затримав, однак не припинив радіаційне забруднення. Інші енергоблоки повернули в експлуатацію до 2000 року. У 2012 році почалось будівництво нового саркофагу. Новий саркофаг буде мати довжину 260 метрів, а ширину – 165 метрів, висота – 110 метрів. Роботи з його зведення завершаться у 2017 році, а термін його експлуатації – 100 років. Арка зводиться на відстані від саркофага, щоб уникнути опромінення будівельників. Пізніше арка вагою 31 тисяча тонн буде насунута на саркофаг. Арка проїде 250 метрів. Під аркою нового саркофагу планується частково розібрати старий. Загальний бюджет проєкту з будівництва нового саркофагу – понад $3 мільярди. Для порівняння, відправка на Марс марсоходу Curiosity коштувала НАСА $2,5 мільярди.